Пухнастий антистрес. У Центральній міській бібліотеці Дніпра поселився символ 2023 року – кролик. Працює там вже кілька тижнів і за цей час вже встиг вкрасти серця багатьох відвідувачів читацької зали. Не вірите? Дивіться наш наступний сюжет. Колектив Центральної міської бібліотеки Дніпра нещодавно поповнився новим бібліотекаром. Цьому тендітному пухнастику всього декілька місяців, а він вже працює тут наглядачем за порядком та слідкує, щоб у відвідувачів був гарний настрій. А ще, стрибаючи поміж книжкових рядів, може допомогти читачеві із вибором літератури. Дитячу літературу пухнастий полюбляє найбільше, бо вона, жартують у бібліотеці, вочевидь смачніша. Однак, попри це, кролик може порекомендувати відвідувачам чтиво також із розділів історія, мистецтво та навіть детективи. Дніпрянка Руслана – постійна гостя бібліотеки, полюбляє художню літературу та читати про психологію і мистецтво. Сьогодні прийшла за новою порцією знань. З вибором, каже, допоміг кудлатий помічник. Треба, щоб обрати книжечку собі, треба підійти до полички з цим кроликом. І коли він починає облизувати руку, то значить тут можна знайти щось дуже цікаве для себе. І треба дуже уважно продивлятися. Ось до... Бунюель – мій останній подих. Дуже цікаво, про що це. Дівчина зазначає, про пухнастого дізналася із соцмереж та дуже закуртіло побачити його. Каже, від такого нового бібліотекаря у захваті. Мені дуже закуртіло прийти та познайомитись, побачити, трошки побути з ним. Бо зараз такий час, коли хочеться чогось позитивного і коли поруч таке маленьке створіння, гарне, яке тільки може що любити і дарувати цю любов іншим, це дуже допомагає. Звуть же цього чотирилапого красення – Лізунчик. Спочатку пухнастого хотіли просто зняти у відеопривітанні. Та коли побачили кролика, кажуть у бібліотеці, закохалися з першого погляду і вже не могли його віддати нікому. Їхав він до нас із Синельникова. Його привезли в такій коробці. І коли відкрили ту коробку, і я його побачила, я зрозуміла, що все, ця тваринка не може ніде піти, вона моя. Далі він прийшов до бібліотеки, озирнувся, все обнюхав, пішов, поїв трошки книжок. І ми зрозуміли, що в нього гарний смак, і він буде жити тут з нами. Пані Катерина зазначає, відтоді як пухнастий став частиною бібліотечної родини, читачів побільшало в рази. Коли ти йдеш з кроликом на руках, сходами бібліотеки, і підіймаються відвідувачі, перша реакція приблизно така. Там що, кролик? Це як арт-терапія. Ви можете прийти до нас, поторкатися цього милого створіння, і якісь проблеми, які вас турбували в якийсь там час, вони від вас підуть. Присутні лизунчики на кожному заході та на кожній репетиції в бібліотеці. А за свою нелегку роботу отримує безмежну любов, турботу і, звичайно ж, зарплатню у вигляді смаколиків. Крім того, пухнастий полюбляє сидіти поруч з читачами, коли ті занурюються в історії зі сторінок нової книжки. А ще лізунчик прагне бути розумним кроликом, тому не проти, коли йому читають книжки вголос. Читаємо. От. Сидить спокійно. Може трошки походити. Бігати. Тож у дніпрян та гостей міста, щоб відвідати бібліотеку, стало на один привід більше. Тут працюють відділ сімейного читання, галузевої літератури, соціокультури та дитячий відділ. А ще у бібліотеці можна побавитися із кроликом, погодувати його та зарядитися позитивом на весь день. З нашим лізунчиком, символом 23-го року, ми вам бажаємо бути більш креативними, більш активними, частіше відвідувати бібліотеку, читати, набиратися вражень. Вікторія Вахрушина, Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий».